У Кропивницькому колишній військовий влаштовує заняття з фітнесу. Через поранення боєць пересувається на протезі, спортом займається, щоб відновитися, і мотивує інших. На тренування запрошує усіх охочих і заохочує донатити на підтримку українських захисників. На одному із занять побувала і наша знімальна група. Заняття з фітнесу в Кропивницькому проводить боєць 116-ї бригади Денис Котніков. Не лише показує вправи, а й пояснює їхню користь. Спорт допомагає підтримувати м'язи в тонусі. Наприклад, для ноги, яку я втратив, для культі, це важливо тримати форму, тому що вона має... може змінюватись, і від цього потрібно там переробляти культиприймач, підтримувати свою вагу. Тяжкого поранення Денис зазнав навесні 22-го року під час виконання бойового завдання. Під час танкового та артилерійського обстрілу танковий снаряд відірвав ногу, і 120-та міна прилетіла в спину. Та вже за півроку чоловік почав відновлення. Допомагає йому в цьому і спорт. Знайти свою мотивацію – це найголовніше. Якщо ти вмотивований, ти будеш намагатися, тренуватися, ходити. Чим більше ти будеш ходити і вмотивованіше ти будеш, тим буде краще. Підтримує Дениса його наречена Карина. Я казала, що він найкращий, я казала, у нас і собака, я казала, що ми сумуємо, слала йому фоточки наші з собачкою, кажу, ми тебе дуже любимо, ми в тебе віримо. Тренування від захисника складається із кількох блоків, і кожен з них не з легких. Тож Денис наголошує, виконувати треба лише посильні для себе вправи. І на витривалість, і на силу, тому непідготовленим людям буде складно, завтра буде кріпатура. Але сенс же ж не в цьому, сенс в тому, щоб і закликати людей до спорту, бо потрібно готуватися, бути здоровими і підтримати ось наших військових, оце найголовніше. До тренування із Денисом цього разу долучились зотва десятка охочих. Їхні донати за участь організатори заняття спрямують на допомогу військовим. Зберемо на ремонт автомобіля, на якому боронить батько нашого захисника Дениса, який сьогодні проводить це благодійне тренування. Такі заняття проводитимуть регулярно. До участі в них запрошують і захисників, що бажають відновлювати за допомогою спорту. Власне, Денис демонструє це власним прикладом. Це не обмеження, але ж я, наприклад, я відтискаюсь на одній нозі. Тобто в мене протез не задіяний. З вірою перемоги з Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині.